Друзі, це абзац. Нам сьогодні рік. Він був непростим, але нам є чим пишатися. Дивись, Миша, що в мене є. Да, давай, я хочу. Запальничка. Ага. Да. Торт я з'їм потім, а просто зараз, як засмажити шашлик на дзеркалі і зловити Wi-Fi посеред поля. Поїхали! Сьогодні в програмі літр бензину на 570 кілометрів. Бутилка обична. Або як запастись халявною енергією на 10 років вперед. Гроші в нікуди. Чим видають себе фейкові волонтери? Експеримент абзаца. Дякую, пішли розписку робити. Пішли. На сході без змін українські військові втримують усі позиції, відбувають атаки. Нікого вже не дивує їхня присутність, тобто російського десанта. Дивує підлість у ставленні до бойових товаришів. Деталі трохи згодом, матеріал зараз готують до ефіру. Ну і учора ми розповідали про те, як по-різному перший дзвоник лунав у школах. Усюди відбувся урок миру. Вперше, коли це були не порожні слова. На сході сапери перед 1 вересня перевірили на наявність вибухівки майже 100 шхіл. На щастя, обійшлося без сюрпризів. Ну, а вже сьогодні деяких діточок знову відправили на канікули. Чому, знає наш допитливий Максим Узол. Він лише сьогодні повернувся зі Слов'янську і досі під враженням. Дивимось. Это моя новая школа. Я в ней теперь буду учиться. Пока что в Донецке война не закончится. И мы сюда будем ходить с братиком и сестрой. Сестра ходит в 9-й класс, братик в 4-й, а я в 3-й. Пока 16-ю школу Славянска спешно готовят к первому звонку, 8-летняя Алина осторожно знакомится с двором учебного заведения. Еще 2 недели назад ее семья жила в Донецке. Теперь тут, у бабушки с дедушкой. Дом, конечно, там очень маленький, однокомнатный. Нас там 10 человек. Потому что вот родители, мой брат, нас 5. Ну и еще племянники. Ну лучше в тесноте, да не под бомбежкой. Завтра у Алины сложный день. Пугает ее вовсе не то, что кроме черной юбки и легкой футболки на первый звонок одеть больше нечего. Почти все вещи остались в Донецке. Пугают девочку перемены. Страшно идти в класс. Меня там никто не знает. Третьеклассница мне признается, по Донецку очень скучает. У меня там друзья, дом мой, собака и кошка, кошечка. Белая такая. В классах Алина пока не была. Не пускают еще. В здании полно военных. Именно они взялись отстраивать школу после бомбежек. Треба затерти, перешкопливати и покрасти. Почти все готово буде. Это, так сказать, последние штрихи. Солдаты тут всего 2 недели, но даже за эти дни успели превратить школу в конфетку. Відновлен фасад школи, відновлені, замінені всі вікна, відремонтовані класи, озеленення, ландшафтний дизайн, відновили паркан. А тех, кто тут еще недавно хозяйничал, напоминают лишь случайные находки. 2 дня тому в одному из таких столов учителем было найдено 2 гранаты из пистольного гранатомета ЗК-74. Прямо в школе гранаты? В школе, так. Была вызвана наша группа саперов. А знаете, откуда в школе взялись гранаты? Летом в ней поселились нежданные гости. А тут жили сепаратисты в этой школе. И фактически они жили в спортзале, они жили по классах. И, певно, кто-то из них залишив такие сюрпризы для детей. Наследить боевики успели не только в помещении, но и там, где детвора играла в футбол. Свежая, разрытая земля. На стадионе обновленные школы. Как думаете, почему? А все потому, что на этом самом месте были здоровенные окопы. Их вырыли сепаратисты, которые еще недавно жили в школе. Сегодня же полковник гордо показывает свежевыкрашенный в желтый цвет холл. На стенах плакаты с гимном Украины, историей государства. В кабинетах новенькие портреты Тараса Шевченко. Завтра сюда придут дети. Эта школа станет новой не только для Алинки, ее братика и сестрички. 1 сентября этот порог переступит еще около 30 детишек, чьи семьи переехали в Славянск. Интересно, каким же будет 1 сентября в этом славном городе? А это уже Краматорск, сосед Славянска. И больше других здесь пострадала школа под номером 24.
Тут я уже был 2 недели назад. Помните это ужасное зрелище? Не могу сказать, что сегодня школа готова полностью. Спортзал еще без стекол, в коридорах заделаны далеко не все откосы, в вестибюле стройматериалы, правда, их уже выносят. Но когда я заглянул в аудитории, честно, был удивлен. Все классы тут уже отремонтировали, окна вставили, полы покрасили, столы и стулья на месте. Вот только, к сожалению, уже не все дети вернутся за эти парты. Конечно, для 24-й школы это серьезная утрата, но есть и пополнение. Почти 20 учеников переехали сюда с Луганска, Горловки, Ясиноватой. Значит, здесь первый звонок тоже будет в срок. Интересно, куда пойдут дети 1 сентября в Луганской области? А это уже Лисичанская, 24-я школа. И 31 августа перед Днем знаний она выглядит весьма печально. И мне уже успели сказать, что здешних школьников ждут далеко не радужные перспективы. 6-летний Сережа в этом году пойдет в 1 класс. Мальчик рассказал мне, что очень хочет учить английский, так что готовился к школе довольно усердно. Я буквы умею писать, цифры, мне столько тетрадей купили, альбомы, карандашей. Но сесть за парту в первый день осени Сережа так и не сможет. Было принято решение о том, что еще на неделю мы продлили каникулы, и родители отнеслись к этому с пониманием. Потом в усиленном режиме учителя будут с детками наверстывать отсталый материал. Почему школа заработает с опозданием, знает и первоклашка Сережа. Когда сказали, окна уставят, пойдем. Крышу уже еще делает. И вот это надо же убрать. И правда, даже половину окон еще не вставили. Стены все еще рассказывают об обстрелах. В коридорах полно стройматериалов. А значит, работы еще предостаточно. Но как я удивился, когда узнал, что, несмотря на ремонт... Завтра, 1 сентября, здесь, вот где мы стоим, на этом месте, будет проведен первый звонок. А после линейки даже проведут урок мира. И знаете где? В этом школьном саду будет проведен... Да, это школьный сад. Здесь будет проведен урок мира. Воронка от взрыва снарядов. И буквально через 5 метров другая воронка. В это время сейчас это очень актуально, чтобы наши дети знали, что такое мир, что такое война. Сегодня первоклассники впервые переступят порог 16-й школы. Вот он, первый звонок, который так долго был под вопросом. Алина в первом ряду. На волосах белоснежный обруч, на шее, как и у одноклассников, желто-зеленый платок цвета подсолнуха. Это символ школы. Радуюсь, но немножко. Страшно было. Все на меня смотрели так... Алина осторожно поглядывает по сторонам. Новая учительница, новые одноклассники. Она пока никого не знает. Сейчас будет урок мира. Первый раз в Украине это для детей не пустые слова. Украина только одна, нема другой Украины. Молодчина, немає східної, західної. Вона одна, єдина Україна. На листике бумаги Алина рисует яркими карандашами себя. Листик с картинкой приклеивает в самый центр большой цветущей карты Украины. Она верит, что мир не за горами. Он уже близко. Друзі, цікаве відео з'явилося у мережі. От я все думала, куди ж подівся Михайло Чечетов. Ну, не те, щоб я скучила за ним, ви ж розумієте. Просто давно таких перлів, схожих на головешки, не траплялися. І от випадково він таки знайшовся у маленькому селі на Чернігівщині. Да, Міша? Це Чечетов приїхав у школу на 1 вересня. Мабуть, у великі міста його не покликали, але і там регіоналу не зраділи. Судячи з відео, давайте подивимось. Ви думаєте, ви можете сховатись, приїхати? Сидіти ти будеш. Автомайдан, самооборона, ми тебе знайдемо. З Парасюком приїдемо. Через вас війна почалася. Думаєте, ганьба, ганьба, ганьба. Не соромно. Ганьба, сором таких людей. Війна через нього. Отак от женуть великого диригента Верховної Ради, яка, до речі, сьогодні зібралась на п'яту сесію свою. Вона дозволила постачати в Україну озброєння без мита. З другої спроби, але таки підтримала відставку міністра економіки Павла Шеремета. Робочий настрій депутатів вразив нашого спритного Льошу Іщенка.
Телеканалы и новостные сайты сегодня разразились грандиозной по своему масштабу вестью. Торжественно, чуть ли не под фанфары, закрылась 4-я сессия Верховной Рады. И тут же открылась 5-я. В чем принципиальная разница, никто, конечно, не понял, но депутаты изо всех сил старались подчеркнуть всю важность мероприятия. Это как ритуал. Такое ритуальное, знаете, омывание. Одна сессия открылась, другая закрылась. Собственно, отсутствует предмет для разговора. Настроение и желание парламента наглядно отображает этот молодой человек в ложе для прессы. Вот не дать, не взять. Журналисты же докучают депутатов вопросами про выборы. Те им подыгрывают и рекламируют свои партии. Голосование проходит все так же уныло. За 152 решение не принято. В зале периодически вспыхивают перепалки, но Турчинов быстро ставит всех на место. Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна. Власть, которая отнимает право на обучение детей. И припинити провокацию и российскую агитацию. Нам достатньо ОРТ и РТР. Сідайте на свои місце, будь ласка. На місце своє сідайте, будь ласка. Українська армія захищає Україну. І вас захищає українська армія. Вам на коліна треба стати перед українською армією. На сегодняшнее заседание Верховной Рады возлагались, ну, очень большие надежды, так как все ждали, что именно сегодня депутатов отлюстрируют во все мандаты. К сожалению, иллюстрация дошла лишь до двора Верховной Рады и вовнутрь заходить не стала. Когда же это все закончится? До речі, депутати ще домовились, що найближчим часом працюватимуть лише по вівторках, Міша. Ну, а зараз в Україні буде газ. Від сьогодні ми отримуватимо його з Європи. Скільки країні доведеться за нього викласти, знає наш обізнаний Віталій Глагола. Він щойно повернувся зі Словаччини. Від сьогодні Україна зможе отримувати до 10 мільярдів кубометрів газу в рік зі сторони Словаччини. Для цього довелося добудувати ще 400 метрів газопроводу. Україна тепер купуватиме газ у Європи. Той самий російський, але дешевше. Його постачатимуть трубопроводом воєнний Ужгород. Домовлялись про такий реверс ще з весни. І от він стартував. Через цей газогін в Україну закачуватимуть 10 мільярдів кубометрів газу на рік. Ми замістили 40% газу, який раніше купували в російської компанії «Газпром», на газ, який ми купуємо в Європі і транспортуємо з Європи. За неофіційною інформацією, газ коштуватиме нам $360 за 1000 кубометрів. Офіційна цифра тримається у таємниці, але мене запевнили, це все рівно значно дешевше, ніж нам пропонує Росія. Прем'єр Арсеній Яценюк виглядає задоволеним. Між державами про все домовлено. Щоб переганяти газ, навіть добудували разом з Словаччиною 400 метрів труби газогону. Тепер це найбільший потік газу, який йде з Європи в Україну. Словаччина, яка на 100% залежить від енергетичних потоків, розуміє важливість поняття «енергетична безпека». Тому ми пішли на зустріч Україні, яка зараз у дуже важкій ситуації. Реалізацію цього реверсу ми почали навіть раніше, ніж планувалося під час перемовин навесні. Незважаючи на такі великі об'єми поставок газу, це не все, на що здатен газогін. Виявляється, ним можна перегнати і у 4 рази більше. Тоді це повністю забезпечило потреби України. Але, я так розумію, це вже етап нових перемовин. Відтепер основна ціль України у газовому питанні – вмовити Словаччину на так званий великий реверс газу. Тоді ми зможемо повністю забезпечити себе газом, придбаним у Європі, і не купувати його безпосередньо у «Газпрому». За допомогою такої звичайної прозорої скриньки, на якій я спав попередній сюжет, можна зробити чимало добрих справ. Українці активно збирають гроші для потреб бійців АТО. Хтось на ліки, хтось на спорядження, ну а хтось на тепловізор. Оце ж, яке у мене питання завжди виникає. Як можна бути впевненим, що твої гроші пішли не просто в чужу кишеню? Як розпізнати фейкового волонтера, розповість і покаже наша чуйна Надійка Рогозіна. Експеримент абзацу. Зими
миру по нитці Україні солдат. Це сьогодення нашої армії. На амуніцію, на лікування і навіть на їжу. На все це скидаємося цілою країною. Як добре, що волонтери збирають гроші ну на кожному кроці. Стоп! А ви впевнені, куди насправді йдуть ваші гроші? Аби перевірити, наскільки відповідально ви ставитеся до власних пожертв, я проведу невеличкий експеримент. Ось таку скриньку я купила в інтернет-магазині. Надрукувала на кольоровому принтері вивіску. Вона то якраз і повинна просигналізувати. Скринька в руках шахрая. Але що з нею не так, я розкажу трохи пізніше. Ну що ж, приступаю до роботи. Ну, ви зрозуміли, я не волонтер і не допомагаю жодній громадській організації. Просто собі дівчина зі скринькою. Збираємо на армію. Пожертвуєте кілька гривень. Спасибі вам величезне. Гарного дня. Один за одним люди кидають гроші у мою скриньку. Найбільш пильною з усіх виявилася ось ця пара. Збираємо кошти для української армії. Пожертвуєте кілька гривень. Ви до армії? Так, звичайно. І все? Повірили? Просто вони отримали від мене саме ту відповідь, яку й хотіли почути. Ну ось, за 15 хвилин я назбирала немало, небагато, рівно 100 гривень. Простий підрахунок вражає. Якась година зі скринькою і в мене вже 400 гривень. Тоді 8-годинна робоча зміна гарантує 3200. Ніхто з благодійників так і не поцікавився, хто я така і куди підуть гроші. Чи часом не мені на нову сумочку? Якщо ви думаєте, що ні в кого сьогодні не підніметься рука наживатися на війні, ви помиляєтеся. Ось свіженька історія. Волонтер Валентина разом з колегами випадково натрапили в мережі Facebook на ось цю групу. Спасем жизнь Новікову Андрею. Требується срочна операція в Германії. На місці повреждения, полученного во время проведения АТО под городом Луганск, появляется опухоль, жидкость которой может в любое время попасть в мозг и убить Андрея. Но денег никаких нет. На таку історію кожен би купився. Але так сталося, що Валентина особисто знала чоловіка на фото. Ми маємо найбільшу в Україні базу даних постраждалих. Це майже 600 людей. Наші лікарі працюють з цією базою даних. І ми знаємо, тобто ми бачимо фотографії. Це наш хворий Грабовецький, який зараз знаходиться в Вінницькій області. А фотографії... А фотографії, точніше, прізвище Новицький чи Новінський, значить, і ми розуміємо, що це вже якісь шахраї. Прямо посеред ночі жінки кинулися рятувати ситуацію, бо за якихось кілька годин існування групи прохання допомогти розмістили на своїх сторінках вже 1500 людей. Уявіть, скільки грошей за цей час вже впало на картку шахраїв. І одразу виникає питання. Взагалі, як з цим бути? Юля зателефонувала вночі в міліцію. Міліція сказала, що вони не займаються злочинами в соціальних мережах. Полетіли листи до СБУ, адміністрації соціальної мережі та Служби безпеки банку, де було відкрито благодійний рахунок. Останні хоча б пообіцяли відреагувати. Спасіба за інформацію, будуть прийняти всі необхідні міри. Лише за 2 дні фейкову групу вдалося ліквідувати. Скільки грошей шахраїв встигли видурити – загадка. Після цієї історії я й зрозуміла. Треба перевіряти, на що даєш гроші. Відрізнити справжніх волонтерів від аферистів насправді не так уже й важко. Просто треба бути трішки уважнішим. Давайте уважно роздивимося оголошення афористів у соцмережі. У ньому є суттєвий пробіл. Місце та обставини поранення дуже узагальнені. Також не вказано, де саме лікується чоловік зараз і де йому робитимуть операцію. Крім того, якщо не полінуватися та почитати коментарі, одразу стає зрозумілим. Операція за кордоном взагалі не потрібна. Врач готов прооперувати в Харкові. Такі операції успішно роблять в Україні. Всі ми такі троші й ладащі, нам дуже приємно бігом в приват перекинути за 5 хвилин кошти, забути, ах, я герой, я там, помог армії. Все-таки, мабуть, це не дуже правильно. Чому? Тому що треба підняти, не полінуватись телефон, зателефонувати в шпиталь. Скажіть, будь ласка, у вас таке є? Я можу сказати таку річ, що те, що стосується шпиталю для прикордонників, там дуже серйозний начмед, який просто заборонив
відкривати картки на потерпілих, тому що все є. А тепер придивіться до моєї скриньки. Є якась конкретна інформація? Ані назви громадської організації, ані мети збору коштів. Справжній волонтер завжди знає, для якого підрозділу збирає і що конкретно мають закупити на пожертви. А головне, у власника такої скриньки має бути посвідчення волонтера, завірене мокрою печаткою. У мене, звісно, немає. Але ніхто навіть не запитав. А найгірше те, що такі шахраї одним махом перекреслюють ту титанічну роботу, яку роблять справжні волонтери. Дуже прикро, коли не вірять волонтерам. Це перше. І дуже прикро, коли люди перестають взагалі допомагати. Я закликаю, не переставайте допомагати. Лише будьте пильні, щоб ваші гроші потрапили у потрібні руки. Я, до речі, усе, що зібрала в ролі афористки, передаю Валентині. Тримайте. Дякую, пішли розписку робити. Пішли. Ось так працюють волонтери. Дають розписку одразу. Валентина показує, ці гроші підуть на ось такі аптечки для бійців у зоні АТО. Зібрані 100 гривень – це приблизно один кровоспиняючий препарат українського виробництва. Тобто, врятоване життя пораненого солдата. Все, спасибі. Тепер я точно впевнена, на що пішли ці гроші. І можу відповідально заявити для тих людей, які сьогодні кидали мені в скриньку, що гроші таки пішли на армію. Ну а якщо ви раптом виявили афериста, негайно дійте. Піднімайте на ноги банк, де відкрита картка, міліцію, прокуратуру та СБУ. Чим більше дзвінків вони отримають, тим більше шансів, що тих зупинять. Ось і виходить, що і ця боротьба знову на наших з вами плечах. Але якщо разом ми вміємо долати навіть ворога, то така дрібнота, як аферисти, точно нам по плечу. Друзі, ну і нарешті готовий матеріал про те, що відбувалося на Сході, кому вдалося вирватися з пекла під Іловайськом. Дивимося. Українським військовим на Східному фронті доводиться воювати з озброєними боягузами. Може, через це у бойовиків стаються справжні напади підлості. Що їх змушує так себе поводити і зневажати навіть своїх побратимів? Це комбат батальйону «Дніпро-1» Юрій Береза. Він з побратимами під шквальним вогнем граду в броньованій машині вибирається з Іловайського оточення. Росіяни знають, що у нас в колоні їхні полонені і поранені. І, незважаючи на це, все рівно стріляють. Ванік живий? Влад, живий? Та підлості від сусідів у бойових діях на Сході вже стають традицією. Сьогодні вночі відбулася підступна атака росіян у районі селища Роздольня, неподалік мосту через річку Кальміус. До блокпосту під'їхало 4 вантажівки з білими прапорами та надписами «Діти». З вантажівок вискочили озброєні люди, які відкрили вогонь по українським військовим. Сили Національної гвардії України відбили атаку ворога. Нападники мають серйозні втрати живої сили та техніки. Для мене така поведінка бойовиків не дивина, адже терористи не знають, за що кладуть в землю свої тіла і душі. Що зовсім не скажеш про українських вояків. Незважаючи на всі наші попередження, наш брат з півночі і з сходу перейшов всі можливі і неможливі межі і все ж таки зайшов регулярними військами на територію нашої держави. Більшість із них – боягузи. Ми з ними вступили в прямий бій. Ми їх б'ємо, і вони біжать. Вони не знають, за що вони воюють. Ми воюємо за свою землю. Ми будемо воювати. Навіть російська влада принижує солдатів своїм ставленням. Складається враження, що військовики не потрібні своїй державі ані живими, ані мертвими. У місті Красний Луч місцева влада отримала вказівку від представників Збройних сил Росії виділити ділянки землі для поховання загиблих російських військових. Йдеться саме про представників Росії, яких вирішено ховати в Україні, щоб уникнути небажаного розголосу на батьківщині. Проте північні сусіди продовжують підкидати дрову вогонь і знову засилають камази з гуманітаркою бойовикам. Так, вчора вночі з Російської Федерації через Дібровку на Дмитрівку Донецької області
Пройшло 4 вантажівки білого кольору, які за годину повернулися назад. Продовжуються запеклі бої в Донецьку та Луганську. Міжнародний аеропорт Луганськ знищений вщент. Немає води та світла. Закінчується їжа. Не втихають апетити бойовиків і навколо Маріуполя. Напередодні прикордонники разом з батальйоном «Азов» відбили атаку найманців з боку Новоазовська. На жаль, один прикордонник загинув. Та чим більший тиск, тим більший спротив. І вже 5 000 маріупольців записалися до лав самооборони. І створюють довкола міста вже другу лінію оборони. З історії відомо, коли загарбник має плани на територію, де веде бойові дії, то залишає цілими всі стратегічні об'єкти, аби потім мати з них зиск. Про сьогоднішній Луганськ та Донецьк такого не скажеш. Висновок один – ніхто не наведе лад в країні, окрім нас самих. Ну що ж, сумно, що у нас сьогодні день народження і такі події, які нас не радують. Нам сьогодні рік, хто тільки увімкнув нас, нагадую, святковий день прийнято відзначати шампанським. Міша. Але коли будете купувати пляшку шампанського, будьте обережні, щоб не вислизнуло з рук, що буває, коли розіб'єш скло у супермаркеті, і як вийти сухим з цієї халепи, знає наш Артур Зиков. Скользкий пол, узкий проход, мокрая тара и этот вздох облегчения, когда словил дорогущую бутылку шампанского в сантиметре от пола. Фух, не попал на деньги. Каждый хотя бы разок так понервничал в супермаркете, а по закону оказывается, покупатель не виноват, если что-то разбил случайно. На стороне покупателя гражданский кодекс. 323 статья гласит, риск случайного повреждения имущества несет его собственник. 1166 дополняет, лицо, причинившее вред, освобождается от возмещения, если докажет, что это не по его вине. А ну-ка проверю, знают ли об этом в наших магазинах. Сейчас я проведу эксперимент. В магазине прикинусь человеком, у которого все валится из рук и разбивается в дребезги. Это, конечно, недалеко от истины, но сейчас не об этом. В конце этой истории я, естественно, заплачу за все мною испорченное. Но перед этим я постараюсь отстоять свои законные права. Выбираю один из столичных супермаркетов. Первый же стеллаж с молочкой. Маленькие стеклянные бутылочки стоят на самом краю. Я со своими габаритами чувствую себя как слон в фарфоровой лавке. Ё-моё! Что за фигня? Они же у вас как стоят? Вы посмотрите. Ну вот я взял одну бутылочку. Ну так давайте это сделаем. Что-то никто ко мне не спешит. Прошатавшись 5 минут по супермаркету, я уж думал, что бутылочку мне простили. А аж нет. Выжидают на кассе меня. Да, я звал администратора. Начинаю качать права. Правда, если честно, не особо веря в успех. Вот, очень плотно. Вот, я беру, и она без бот. Просто падает. Наложите штраф отец. Конечно. Почему я плачу? Вы разбили. Так, а вот я же разбил, потому что он неправильно поставил. А вот правильно. Ну, да, согласен. Ну. Так давайте мы с ним пополам заплатим. Покупатель, да, платит. Ну, он же разбил пополам. Железная логика. Не находите? В каморке охраны от фонаря составили акт. Это не дадите такую бумажечку? Дудки. Чем тебя оплатим? Ни чека, ни акта об ущербе не дали. Короче, развели как лоха. Могу раскрыть вам две тайны, которые сделал супермаркет. А ну-ка, мне очень интересно. Они сделали тройную прибыль. Они с вас денежку взяли по заказу. Они напишут производителю, что товар списан был на самом деле. Еще и с продавца возьмут штраф. Красавчики! Молодцы! Эти ребята давно наводят ужас на столичные супермаркеты, а меня научат, как не платить за чужой фол. Первое, что он должен знать, что пока он товар этот не приобретет, он за него платить не обязан. То есть даже если он его разбил, это надо еще доказать, что он в этом виноват. За случайное повреждение, то есть товара, несет ответственность владелец, то есть в данном случае магазин. Случайное? Да. Но опять же, тут смотрите, какая процедура. Если охрана начинает что-то доказывать, ни в коем случае платить на месте не стоит. Ваше право сказать им, хорошо,
Мы можем с вами судиться, вы доказываете в суде, что я виноват. То есть, когда кричат, топают ногами, закрывают в подсобке, мол, пока не расплатишься за разбитый товар, надо не платить, а вызывать милицию. Закон о защите прав потребителя запрещает агрессивное предпринимательство, содержащее элементы принуждения, надоедания или неподобающего влияния на свободу выбора. Например, употребление оскорбительных или угрожающих высказываний, создание впечатления, что потребитель не может оставить помещение, не оплатив. Ну что ж, я уже чуть больше в себе уверен, иду с группой поддержки в следующий крупный маркет. Ого, пиво висит на самом краю, так и просится. Я вот ну, вот нулевочку тебе. Девушка, можно кого-то? Охрана не заставила себя долго ждать. Здравствуйте. Здравствуйте. Я, конечно, очень сильно извиняюсь. Вы посмотрите, что происходит. Ну, то есть... Нет, слава богу. Ну, потому что, ну, правда, оно что, вот тут нормально. Ну, вот тут я вот взял вам несколько бутылок, взял последний на упал. Все, я вас... Пойдем. Вы не виноваты, оно скажет. Ну оно висит, конечно, просто, конечно. Оно висит. Оно само упало. Не верю своим ушам! Меня вот так отпускают! Даже поддержка не понадобилась, и мы решили тут же раскрыть карты. Не переживайте. Да. Мы журналисты, мы делаем рейд по магазинам и смотрим, как относятся к таким ситуациям, бытовым охраной и так далее. Понятно. Вам спасибо большое, вы абсолютно по закону действовали. Мы хотим заплатить за разбитую бутылочку. Но это всего лишь была бутылочка пива. А если бы я треснул вот этот сосудик, были бы тут столь же любезными. А как обстоят дела в маленьких магазинчиках? О, замечаю, напитки почти на самом краю. Ребята, ну подойдите, пожалуйста. То есть вот стоит, да? И вот так не стояло. Это нормально. Это ваша вина. Это моя вина? Это же разбивание. Это должен быть как минимум бортик какой-то. У нас нет бортика. Ну так, а почему покупатель должен страдать за то, что у вас нет бортика? Сейчас вы не пострадали, пострадали мы. Нет, потому что хотите, вы сейчас возмущаетесь, вы не заплатите. И мне за это надо положить свои. А все потому, что вы неаккуратно достали упаковку. Итак, 5 минут перепалки. Мне кажется, как потребитель, я не должен это платить. То есть сок я хочу купить, сок мне нужен. А я бы еще заставила убрать. Да, вот заставьте, попробуйте. Я вот прямо уже представил себя со шваброй в руках, и что-то так на кассу с моим соком захотелось. Одним словом, я позорно смылся. Сейчас я хочу вернуться в этот маленький магазинчик и расплатиться за испорченный мною товар. И взыскать с них за хамство. Я хочу расплатиться за эту бутылочку. Естественно, я разбил ее специально, но она неправильно стояла. Со мной представитель по защите прав потребителей. И я хочу у вас спросить, почему вы так нахамили покупателя? А в ответ что мы видим? Затылок. Пробейте мне, пожалуйста, бутылочку пива, которую я разбил. Вы просто скажите, извините, я была не права, и все. Вот это все, что от вас необходимо. Ну, поймите, ну так нельзя говорить. Я бы вас заставила еще убрать здесь. Вы абсолютно не правы. Ну, все. Ну, реакция была абсолютно предсказуемая. Все спрятались, испугались. Но я надеюсь, что такой испуг послужит тем, что в следующий раз они хорошенько подумают перед тем, как нахамить покупателю. В данном случае продавец должен был как минимум извиниться за предоставленное, то есть неудобство покупателю. На самом деле эти бутылки падали рядом с вашими ногами. И испуг у вас не меньше, чем у нее от разбитой бутылки, а даже больше. Вот, казалось бы, упала бутылка с полки и разбилась у ваших ног. Ну что здесь такого? А, внимание! Вот это все, вот это, вот это, вот все эти точечки, это стеклышки, которые я подоставал из своих ног. У меня напрочь испорченные кроссовки, я не думаю, что они отстираются. И теперь внимание, представьте, если бы вот рядом с вами стоял вот такой маленький ребенок.
Так что вбейте себе в голову, это вы пострадали. В магазине виноваты, что неправильно расставили товар, и закон на вашей стороне. Правда, как показал эксперимент, не все об этом знают. Почему я плачу? Это ваша вина. Это моя вина? Это вы разбили. Давайте же не будем бояться отстаивать свои права. Ми вам вже хвалилися, що сьогодні абзац у рік. А що ще цікавого відбулося у світі? Дивимося. Що? Донька в мене 5 років тому народилася. Донька народилася? Да, в неї сьогодні день народження. Боже, Поліночко, вітаємо тебе. Ну що ж, велика... Щасливий татусь, не може. Велика Британія. Чолов'яга натхненно копає пісок на місцевому пляжі. Яму викопав таку, що води в ній вже по пояс. Копає дитячою лопаткою, гребе руками. Колупає ногами. У Фолстоні всі ніби подуріли. Масово риють ями, просівають пісок через ситечка. Картоплю копають. Та, гляди, люди шукають на березі моря скарб. 30 золотих злипків. Закупав їх художник з Німеччини. Це така в нього мистецька акція, таке бачення прекрасного. Він розказав, що усі зливки різних розмірів та форми можуть бути зовсім не такими, як показують по телевізору. Копати можна лише під час відпливу. А в іншу пору дня скарби сховані під водою. Щоранку море відступає, і всі пошуки потрібно починати спочатку. Тут халепа. 10-та година, Ліберія, медсестра з центрального столичного шпиталю. Шприців у руки не беруть, температури не міряють, це страйк. Його учасниці налаштовані вкрай рішуче. Річ в тім, що в цій лікарні знаходиться карантин для хворих на еболу. Медсестри, боячись занедужити, вимагають спеціального захисту. А ще зарплату підняти. Робота дуже ризикована. Напередодні, наприклад, зі шпиталю втік пацієнт. Ловили його усією лікарнею. Він відбивався до останнього. Врешті-решт лікарям навіть довелося застосувати силу. Бідолаху скрутили та заштовхали в автомобіль. 11-та. Велика Британія. Механік Колін Мейрик. Втретє за день миє голову. А знаєте чому? Днями він теж долучився до загальної істерії. Випробування відром крижаної води. Однак замість води, бачите, з льодом, вилив на себе 30 літрів машинного масла. А тепер ось відмивається. Гроші він збирав на допомогу хворим раком. І варто сказати, досить успішно. Вже за кілька годин на його рахунок надійшло кілька тисяч фунтів. От молодець. Міша, ти знаєш, чому Володимир Кличко хоче відібрати смартфон у своєї нареченої? Щоб вона у Фейсбуці не сиділа. Ну, наречена, знаєте, та голівудська акторка Хайден Панетьєрі. Ну, все це через хакерів, що зламали її телефон, а інтимні фото виклали в інтернет. Ну, знаєш, щоб стати зіркою Ютубу, навіть не треба самим постити свої селфі і відеоролики. Що спільного у співачки Ріани та міністра культури сепаратистів Ірини Філатової? Пам'ятаєте ось таку? Знайдіть схожість між міг лише наш оригінал Сергій Гаранський. Хакери виклали в інтернет сотні відвертих фотографій зі смартфонів знаменитостей. На них переважно жінки у відвертих нарядах і позах. Ця новина сколихнула світ. Всі затамували подих і дивляться. А хакери обіцяють ще більше фотографій, ще більших зірок. Але насправді за всіма оголеними принадами більшість забуває головне. Ніяких зірок не існує. Оголені фотоселебритіс потрапляють в інтернет постійно. Але цього разу трапилося щось неймовірне. Хакери заявляють про сотні зламаних телефонів із приватними знімками. Найбільше дісталося Дженніфер Лоуренс. Володарка Оскару та Золотого Глобусу, як виявилося, любить робити пікантні селфі у стилі ню. Не менш розкуті наодинці зі своїм телефоном австралійська актриса Тереза Палмер, американська модель Кейт Ептон, акторка та співачка Вікторія Джастіс та багато-багато інших. Навіть спортсменка, гімнастка та чемпіонка Мароні Макайла не втрималася від спокуси помилуватися собою. Їх тіла б'ють всі рекорди переглядів в інтернеті, а хакери кажуть, за гроші готові викласти особисті фото ще більших знаменитостей. У їхньому спискові співачка Ріана, акторка Вайнона Райдер, світська левиця Кім Кардаш'ян, Хайден Панетьєрі, Авріл Лавін. У захопленні, потираючи руки, більшість пропускають головне. Всі ці фото доводять, люди однакові. Просто порівняйте фото світських левиць першої величини і добірку звичайних людей з глибинки.
Всі постять нові платячка та спідню білизну. Своїх неперевершених обранців. Свої смішні мармизи. Практично ніякої різниці. У всіх схожі сюжети і схоже життя. Прославитись може будь-хто. Ось українка Ірина Філатова зіпсувала фотками собі кар'єру міністра культури у сепаратистів. Ось російська вчителька шокувала учнів своїм приватним життям. Не треба бути суперзіркою. Кожен четвертий власник смартфона зберігає на ньому інтимні фото та відео. Всі вони – потенційні зірки. На місці американських суперстар може бути кожен. Треба лише трохи пофоткатись.